шановні усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі. В прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про те, як правильно чинити. Вилучати з родин дітей, де тато і мама пияки, наркомани чи просто гультяї, з родин, де дітям загрожує реальна небезпека, а чи все-таки залишати їх там, нехай із не дуже відповідальними, але рідними людьми. Власне, це класична палиця з двома кінцями, яка однаково боляче б'є по дітях, по їхніх долях. Про соціальне і реальне сирітство, про те, що може зробити громада, аби в Україні сиріт було менше. А ті родини і ті діти, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, отримували щонайменше більше тепла, ласки, уваги і мали перспективу подальшого свого життя хорошу, чисту, світлу, сповнену любові і відповідальності дорослих. Про це все сьогодні в темі, та спочатку короткий пролог. Вони – всі діти. Різниця лише у тому, що одні зі школи йдуть до тата і мами, а інші – у дитбудинок. У них різні долі та одні мрії – про родину, про материнську любов та ласку. Державна установа стала для одних прихистком від безвідповідальних батьків, для інших – альтернативою антисанітарії і напівголодному існуванні в домі родичів-алкоголіків, для третіх – тимчасовим прихистком на час, доки люблячі батьки у скруті. Є тут і такі, що ніколи не знали своїх біологічних тата і мами, проте вже знайшли прийомних батьків та чекають, доки дорослі вирішать усі паперові питання та зможуть забрати їх у нову родину. Можливо, дитячий будинок – це не найкраще місце для дитини, але часто це єдина можлива гідна альтернатива. Нагадуємо глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефонний зміни 61 90 60. А я представляю наших сьогоднішніх гостей. Знайомтеся, отець Іван Данкевич, директор обласного благодійного фонду «Карітас Хмельницький», та Максим Мужичук, представник об'єднання «Хмельниччина без сиріт» та благодійного фонду «Твори добро». Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, на вашу думку, на ваше переконання, все-таки, як правильно чинити? Вилучати з родин дітей, де їм загрожує реальна небезпека, чи все таки залишати і намагатися працювати з родиною, намагатися зберегти сім'ю і дати родині шанс бути разом? І що є першопричиною такої ситуації? Це тотальне зубожіння наших родин, тому що лише в нас утримуючи субсидій чимала кількість. В зв'язку з неоголошеною війною маємо чимало проблем, маємо багато переселенців. Чи тут ще й, скажімо так, втрата духовності нашими людьми? Дозвольте, буду перший я. На мою думку, скоріш за все, це сукупність проблем, яку оточують сім'ї, родини. Це і біднота, це і пошук моралі, який вони не можуть знайти саме для своєї родини, для своєї сім'ї. Вони не зможуть знайти нормальний захист для самої дитини. Здебільшого в Україні проживають майже 100 тисяч дітей в інтернатному закладі. З них тільки 5-8% є насправді сиротами, решта є в родинах. В них є живі батьки чи бабусі, ті, хто їх може виховувати. Тому, на мою думку, найкраще дитині жити в родині, тому що там є домівка рідна, там є завжди близькі, завжди є люди, яких оточують близькі та рідні, і можуть зробити їм набагато більше перспективи на майбутнє, виховати гарніше, краще, ніж в інтернаті. Наприклад, в інтернаті один вихователь, 20 дітей. Якою би не була людина, вихователь класним спеціалістом, а вона не може справлятися з такою кількістю дітей. Тому, на мою думку, найкраще дитині, звісно, перебувати в сім'ї. Причина? Втрата бездуховності? Це сукупність. Це сукупність проблем. І втрата духовності, втрата цінності. Дуже часто зараз такий період, що люди стають батьками дуже рано. Вони не готові до цього. Не готові виховувати дитину. Вони не знають, як робити насправді з цією дитиною, що з нею робити, як її виховувати.
не можуть знайти з нею поради в когось знайти, як краще, тому є така проблема, що вони не можуть з ними справитись. Соцслужби приходять в гості, кажуть, ну як у вас справа, що у вас коїться, і бачать якийсь безлад, як ми бачимо це дуже часто в сім'ях, як ми їздимо, безлад, і тому пропонують віддати в інтернат. Поки сім'я молода не зробить крок вперед і не зробить все для того, щоб дитина жила в родині. Тобто це сукупність проблем. І зубожіння, і втрата моральності, і втрата духовності. І це все потрібно нам з громади відновлювати, робити роботу над сім'ями. Краще ці кошти, які відправляються на інтернати, а це на 6 мільярдів майже, краще підтримувати цими коштами сім'ї. Тому що сім'я – це основне в нас в країні. Отче Іван, я знаю, що вже 15 років, чи можливо, як ви зазначили перед ефіром, ще тільки 15 років Карітас опікується і кризовими сім'ями. У вас був великий проєкт «Діти вулиці». Ви бачили різні долі і працювали, і далі продовжуєте працювати з цими родинами, з цими дітьми, вже дорослими. Хтось вже створив свої сім'ї. Як ви бачите вирішення цієї проблеми? В чому воно може бути? Знаєте, в нашій ментальності завжди є впадати в крайності. Тобто або одне погане, друге добре, або одне добре зовсім, а друге зовсім погане. Насправді, не створивши чогось нового, не можна нищити те, що було. Тобто, якщо ми хочемо створювати щось нове, кажемо, що якщо є одне погане, потрібно пропонувати щось інше. Альтернативу. Однозначно. Тому що дуже важливо, завжди заручниками в цій ситуації завжди залишаються діти. І тому дуже важливо пам'ятати, що якщо би у співпраці державних структур і співпраці громадських організацій і благодійних фондів можна зробити набагато більше, ніж щось поодинок. Тому що жодна благодійна організація, жоден благодійний фонд не має юридичних важелів впливу на долю дитини. Ми можемо щось запропонувати, але вирішити ми цього не можемо. І тут все дуже важливо, одно треба звертатися, звичайно, в органи юстиції, звичайно, до органів опіки. Тому дуже важлива ця співпраця. Звичайно, ми маємо бути тим локомотивом, і ми стараємось бути громадські організації, благодійні фонди тим локомотивом, які рухають вперед. Але ми не можемо йти один локомотив, залишивши ззаді всі вагони. І це дуже важливо пам'ятати. І, звичайно, коли йде вибір або-або, потрібно дивитися кожну ситуацію окремо. Не завжди всі батьки, які зловживають, є погані. І не завжди ті батьки, які не зловживають, є добрі. Тому кожна ситуація, вона вимагає окремого детального вивчення. Але дуже важливо, щоб діти не стали заручниками інтересів, в тому числі бізнес-інтересів. Тому що, я знаю, дуже багато хочуть на всиновлення, і дуже багато також мають цю потребу. Це дуже важливо пам'ятати, що не має бути забезпечення певних фахівців долями дітей їхнього посадового місця. Тобто це дуже важливо дуже пам'ятати, що дитина не має бути заручником моїх власних інтересів. Батьківська любов нікого не замінить і ніщо не замінить. Так, вона буває інколи доброю, інколи не зовсім доброю. Але те, що інтернатна система на сьогоднішній день себе вичерпала, це вже говорить на всіх щаблях навіть державної влади. І навіть коли ми працювали в благодійному фонді з цією категорією, ми провели такий моніторинг і виявилося, що 85% батьків, які мають неналежне утримання дітей, це є вчорашні вихованці інтернатних закладів. І, звичайно, потрібно щось з цим робити, але потрібно шукати цікаву модель і не ламати щось, що було, не створивши щось нового. В нас є, ви зазначили, що не завжди родина, де зовні все гаразд, вона є доброю для дитини. Але в нас є такі родини, де жінки народжують лише заради соціальних виплат. І тут теж треба визнавати, є й така проблема. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що має бути? От ви зазначили щодо усиновлення, але в нас є кілька форм. У нас є дитячий будинок сімейного типу, в нас є родини, які беруть на виховання дітей. Не усиновлюють, а беруть на виховання, де вони отримують певну суму коштів на дитину, де дитина отримує... Правильно, гроші ходять за дитиною, де вона отримує соціальну допомогу.
Але так, вона в сімейній формі виховання, але чи це не стає в деяких випадках, скажімо так, таким способом заробляння, заробляння на зовні благодійності? Пане Максиме, як ви вважаєте? Насправді, то залежиться індивідуально для кожної тої родини чи сім'ї, яка бере дитину на усиновлення. Цією родиною, цією сім'єю молодої потрібно працювати заздалегідь, індивідуально проводити курси, дивитися на цю дитину, на цю родину, як вона планує виховання цієї дитини, що вона може дати цій дитині. Це певний період часу повинен бути тренінг для цієї сім'ї, яка готова взяти до себе цю дитину і дати подальший шлях в життя. Тому, думаю, це реально можливо, це буде корисно і ефективно. Але потрібно насамперед працювати з цими родинами, які мають бажання працювати, взяти до себе саме дитину і дати їй друге дихання. Не те, яке було раніше при батьків біологічних. Тому потрібно працювати саме, думаю, з цими сім'ями, підготовку до них зробити, а потім вже подружитися. Ви бачите, ви дивитесь, в нас це є чи нема? Тому що, наскільки мені відомо, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організовує такі курси і систематично, щонайменше з 2000-х років. Я був на тренінгах в Києві, у Львові. Насправді в Києві дуже розповсюджена така практика, називається це «Фостерна сім'я». Є організація, яка підготовує такі сім'ї. Курс близько 3 місяців, де сім'ю вчать і знайомлять з дитиною майбутню перспективу, з якою вони будуть займатися, яку вони будуть давати друге життя, друге дихання. І це в Києві більш розповсюджена практика. Але чи законодавчо це врегульовано? На місцевих рівнях це працює. Тобто в Києві це працює, в нас, до речі, в Хмельницькому на цим тільки працюють, можливо, скоро буде, запрацює. А насправді, я знаю, що в Києві, у Львові, на місцевому рівні це працює досить гарно, і близько 15 сімей взяли на виховання таких дітей. Тобто є своя дитина біологічна, плюс вони беруть ще одну-двох, дивлячись, як вона справляється. Фостерна сім'я – це більше практика американська, там це розповсюджено, але до цього Америка йшла 70 років. Наскільки мені відомо, в законодавстві нашому є лише закон про наставництво, який суттєво суперечить низці інших законів. І чи може собі місцевий орган самоврядування сам собі ухвалити закон? У мене, наприклад, є сумнів, пане Максиме. Отче Іване, скажіть, будь ласка, на ваше переконання, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу чи усиновлення, що має бути на першому місці, якщо ми говоримо про допомогу чи бажання допомогти дитині, дитині-сироті? Завжди на перешкоді будь-якої системи, що ви говорите, є страх людини. З однієї сторони, людина хоче усиновити чи взяти у прийомну сім'ю. З іншої сторони, вона не знає всіх норм і всіх законодавчих важелів. І тут дуже важливо, знову ж таки, дуже гарно. Я знаю рідко ці системи, наставництво, все інше, тому що працює Львівська освітня фундація, дитячий фонд «Джинджер», він також працює в цій системі. І, наскільки знаю, недавно був на семінар, шукаються можливості, шукаються важелі на законодавчому рівні, на різному рівні, щоб це справді було у правовому полі, щоб це не суперечило. Тому що, я думаю, про це дуже важливо послухати також державних службовців, які безпосередньо в цьому також працюють. Бо ми зі своєї сторони бачимо проблему в такому ракурсі, в одному. Вони бачаться зовсім з іншого боку і зовсім в іншому ракурсі. В них є ціла система різних наглядацьких органів. І якщо є риска закону, ніколи людина, ми можемо звинувачувати їх, можемо говорити, я просто дуже маю часто дотичність з цим, з працею з державними структурами. І коли в них є закон, вони виконують цей закон. Тому що якщо завтра цього не буде, прийде... Якщо він, бодай, порушить одну ту титлу, завтра прийде потім, орган звичайно, інший, який перевіряючий. Тому це потрібно лобіювати на законодавчому рівні всі ці нововведення, які ми хочемо зробити. Ми можемо показувати, можемо давати альтернативу, але вирішувати все одно ми мусимо в співпраці. Без цього ми не обійдемось. Це дуже важливо пам'ятати. Мусить бути завжди співпраця наших благодійних громадських організацій
і державних структур. Дуже тяжко, зразу скажу, дуже непросто. Тому що відбути, відсидіти, відробити – це є критерії праці державних, не всіх, але дуже багатьох. Ми хочемо щось робити реально, і коли наштовхуємось на цю стіну, дуже тяжко. Але справді там також є добрі люди. Там також сидять ті самі матері, ті самі батьки, в яких є свої діти. І коли ти на цьому акцентуєш, міняється поведінка. Тому є різні системи. Ми зараз в пошуках різних систем. Фонд «Україна без сиріт» має свій шлях цього. І Богу дякувати, що є такі фонди, які, наприклад, шукають ці можливості. Ми шукаємо зі своєї сторони. У різних пошуках народжується тоді істина. Максиме, об'єднання «Хмельниччина без сиріт», як ви працюєте? Яку альтернативу ви пропонуєте родинам? І що ви готові зробити для дітей, які живуть в державних інтернатних закладах? Тому що в силу певних обставин одні дітки ніколи не можуть бути усиновлені, тому що є певна ситуація. Або ж батьки за ґратами, або ж мама може бути психічно хвора, і та дитина ніколи не матиме шансу на усиновлення. Немає статусу, вона змушена жити саме в такому державному закладі. Треті можуть, можливо, через півроку, через рік справді повернутися в родину і бути щасливими своїми біологічними батьками. Що ви пропонуєте? Як ви працюєте? До речі, в першій замальовці ми використали ваше відео любительське, як ви відвідуєте дитячий будинок Хмельницької обласної ради. Так. Хмельниччина без сиріт, насамперед, коли починала свою роботу, вона шукала своїх однодумців. Так вона знайшла мене, і ми є об'єднане «Твори добро», і ми намагалися спочатку якось їздити в інтернати, щось давати мінімально дітям для розваг, щось навчити, але вони це забували. Згодом якось ми всією командою зрозуміли, що жити дитині в інтернаті не дуже добре, їй краще бути в сім'ї. І ми таким чином робили, їздили в інтернати і питали дитину, тебе є мама, чи бабця, дідусь? Так є. А питання, чому ти тут? Бо мама віддала. І таким чином ми своєю командою їдемо в те село, в те місто, де живе ця сім'я, і запитуємо, чому так склалось. Чому так склалось? Різні є в них проблеми, але їх вони можна вирішувати. Перше питання, ви хочете, щоб ваша дитина вчила в звичайній школі, що вона кожен день ходила додому, чому вас не вистачає? Не вистачає умов прожиття, тобто маленька кімнатка, щось там погано з облаштуванням, не вистачає місця для дитини і так далі. Або просто дуже багато дітей в одній кімнаті і одну забирають. Тому ми таким чином робимо, що говоримо з матір'ю спочатку, хочете, щоб ваша дитина була з вами? Так, хочу. Робимо запити в такий інтернат, як Берізка. Говоримо, що з цією дитиною не так, чому вона не може перебувати разом з мамою. Різні питання, відповіді нам дають, але насамперед вона має бути в сім'ї, ми говоримо. Добре, але якщо там немає умов для дитини, першому ж місці мають стояти інтереси дитини, так, правильно? Так, якщо є погані умови, ми допомагаємо своїми коштами, ті, хто нас фінансує, якісь помічники, які мають гроші. Ми збираємо ці гроші, робимо цей ремонт мінімальний, для того, щоб дитині було там затишно. Мінімально робимо цей ремонт, робимо так, щоб дитині було там затишно, показуємо соцслужбам, що все гаразд, можна забирати дитину. Так, можна, все. А до того просто вони нас не знали, це мама, і не знала, де звернутися, бо здебільшого такі сім'ї, вони в далеких селах. Вони не мають до кого звернутися, у них навіть немає того інтернету. Знаєте, по сарафанному радіо все працює. І таким чином ми пару сімей таких знайшли, і вони вже живуть, зробили мінімальний ремонт, юридично допомогли, як справитись з тим, щоб дитину забрати до сім'ї, до матері. І тепер все в порядку, таким чином ми працюємо, з нами працюють і юристи, нотаріуси, другі благодійні фонди. Ми об'єдналися, тому ми об'єднані. Чи ведете ви далі? От зробили ремонт? Далі, все готове, будь ласка, користуйся. Чому далі? Є психологи, є наші люди, які навчають матір заново виховувати дитину, допомагати їй виростити, допомагати їй в садочок сходити. Оці всі такі моменти, які має кожна дитина. В садочок, в школу допомогти піти, з навчанням допомогти. Всі такі мінімальні
умови ми допомагаємо зробити, щоб дитина вільно себе почувала вдома, ходила в школу, в садочок, і поряд завжди була мама. Отже, Іване, як ви бачите вирішення цієї проблеми? Знаю, працювали з дітьми вулиці. Працюєте з дітьми сиротами, напівсиротами, які закінчують профтехучилище, які в кінцевому результаті часто залишаються дезорієнтовані, коли закінчуються ці заклади. Перше, ніж здобути якусь професію, ми вчимося багато років. Але хто навчить бути добрим батьком або доброю матір'ю? Це дуже важливо. Тому навчання дуже добре, але дитина завжди бачить приклад. Приклад в сім'ї. Інколи позитивний, інколи негативний. І навіть будь-які розмови в сім'ї між батьками чи іншими щодо планування, щодо витрат, щодо планування бюджету, все одно відкладається в дитини. Дитина, яка виходить з інтернатного закладу, вона не має планування свого. Вона не знає, як тратити кошти. Вона не знає, як заробляти. Тому що вона привикла, що все дається. І навіть коли дитина йде вчитися в профтехучилище чи в інший заклад, там також дається кімната, стипендія, всі забезпечення. Потім вона виходить, і ми стараємось на цьому етапі вчити, планувати, пояснювати самі ази. Дитина отримує стипендію, якщо добре вчиться, ще плюс пенсію. Так. Вона має достатньо фінансово для того, щоб себе забезпечити. Вона не думає, де вона буде завтра жити, де вона буде спати. Коли вона виходить... І коли вона виходить, вона бачить пустиню. От було-було, і раптом нічого немає. І справді, ті, хто хоче, він прагне чогось. Але у багатьох просто відсутня мотивація. Насправді воно так є. І дуже важливо створити цю мотивацію тими ресурсами, які в нас є, ми стараємось це зробити, залучати до будь-якої діяльності, чи це приготування дівчат їжі, чи це мистецтво, чи це інші для хлопців різні заходи. Тому що дуже велика є потреба у різних спеціальностях, насправді. І дуже багато роботодавців готові приймати до себе фахівців. Але фахівців, які би працювали і хотіли працювати, а не просто відбувати. Тому і дуже багато, справді, ми повинні зрозуміти, що завжди сироти були, є і будуть. Завжди були бідні, є і вони будуть. І ми можемо допомогти, пройшовши цей шлях 15 років, ми зрозуміли, що хто хоче жити так, як він хоче, він так буде жити. Ми також були моменти, коли ми створювали всі умови для багатодітних, до яких ми приходили, бачили нереальні умови проживання. Ми також їм робили ремонти, купляли різне обладнання, все. Потім, коли приходили, працювали за психологи, місяць, за два, так? Працювали психологи, працювали логопеди, працювали справді. І коли ми, потрачаючи дуже великі ресурси, ми потім бачили, що результат дуже мінімальний або інколи від'ємний. І коли інші сім'ї, дивлячись на цю сім'ю, кажуть, а чого ми маємо старатися, якщо ви нам допомагаєте так і так. І тоді ми побачили, що насправді краще, якщо ця сім'я хоче залишатись такою, якою вона є, це її право. Якщо якась сім'я хоче і бачить, що в неї є проблема, і вона хоче щось змінити, ми готові підставити плече. І це дуже важливо пам'ятати, тому що важливо підставити плече тому, хто хоче і має бажання вийти на якийсь інший рівень, протягнути і залучити ресурси. Протягнути руку тому, хто хоче, щоб піднятися на вищий щабель. А коли приходимо до людини, у вас є проблема. А вона каже, а хто вам сказав, що у нас є проблема? Мене все влаштовує. Мене все влаштовує. Це моє життя, це мій вибір. І це є право цієї людини так жити. Так, це право людини і родини так жити. Але це порушує права дитини, яка живе в такій родині. Чи не так? Права дитини на що? Права дитини, якщо це родина, яка веде аморальний спосіб життя і вважає це нормальним, а поруч в цій родині живе дитина, і на це все дивиться, можливо, але вона, їй можна але, дати. Але вона бачить матір. Вона бачить батька, який він не є, але він є. Нехай ці стосунки не є зовсім добрі. А що, яка альтернатива пропонується цій дитині? Що пропонується?
якщо держава запропонує ліжко-місце, сніданок, обід, вечерю і наглядання за ним. Хіба це кращий варіант? Тому кожен випадок потрібно розглядати індивідуально. Чому я саме акцентую на цьому? У нас Хмельниччина, не треба далеко ходити. У нас вже цього року була ситуація, коли жінка залишила двох діток маленьких. І рятувальникам доводилося їх, вибиваючи вікна, дістати з третього поверху. Мати залишила їх і пішла. І не могла чітко пояснити, де вона була весь цей час. Мені здається, що, можливо, справді треба тій мамі допомогти, але, як на мене, в мене теж двоє дітей, і я не уявляю, як можна залишити маленьких діток без нагляду, незрозуміло де, без харчів, і в квартирі для малої дитини дуже багато небезпеки. Так, можу сказати, що я на рахунок цього думаю, якщо вже в нас немає впливу на матір. Ми не можемо мотивувати любити свою дитину, її байдуже, відверто кажучи, на цю дитину різними способами. І психологи, і решта спеціалістів з нею працюють, але вони бачать, не виправляється це. Матір не може в неї любити, їй байдуже. Ми стикалися з таким. Чому не ініціювати позбавлення батьківських прав цієї матері? Чому не дати право прийомній сім'ї, якої, на жаль, немає дітей, або вона хоче і має можливість дати любов цій дитині? Ось вам вихід. Чому ні? Якщо дійсно на маму впливу немає, її не змінити, вона вже сформована особистість. Любові вона дитині не може дати. Так часто буває. Моя думка, потрібно позбавляти батьківських прав цю матір, дати шанс тим батькам, які можуть в перспективі дати цій дитині любов і шлях в майбутнє. Зрозуміла ваша позиція. Скажіть, будь ласка, Максиме, наскільки мені відомо, ви самі виховувались в інтернатному закладі. Що для вас було найскладніше? Я в інтернатному закладі навчався, у мене матір є, все в порядку, просто було обставлено трошки важкуваті. Але це друга історія. Насправді, саме важче для моїх однокласників, бо у мене більш-менш все добре було. Для моїх однокласників було важко знайти себе. Їм завжди чогось не вистачало, один в одного щось крало. І ті мої однокласники мали перспективу в чомусь творчу, спортивну, їм не дали розвинутись в інтернаті. Оце сама головна проблема інтернатного закладу. Є в них якась мотивація, щось робити, в них є вміння займатися спортом, малювати, ще щось робити гарне та здорове для мистецтва. Нема розвитку в інтернатах, вони цього не дадуть. Ці волонтери, які приїжджають до них, навчимо ми їх чогось. Сьогодні вона запам'ятала, завтра вона забула. Ми також їздимо в ці інтернати, робимо серію тренінгів «Фінансова грамотність» для старшокласників, щоб вони планували свій бюджет, щоб вони могли використовувати свої кошти в подальшому. Добре, якщо там буде 20%, яке це собі навусно мотають, решта забудуть. В школах, інтернатах дуже рідко, там за виключенням деяких, проводяться такі тренінги, таке навчання, щоб дитина розвинула свої таланти. В чому альтернатива, на ваше переконання? На нашу думку, взагалі, щоб інтернатів не було, щоб це все навчання, все це було в середніх, в простих школах і допомога розвинутись дитині саме сім'я. А мама це може зробити, здорова сім'я, тому що в нас 95% дітей, які в інтернаті, мають батьків. Це батьки можуть це зробити, просто вплинути на цих батьків, і мати можна мотивувати, чи батька, і дитина буде розвиватись сама з батьками. І батьки будуть розвиватись в творчому і духовному, і так само дитина. На жаль, вихователі цього в повній мірі дати не можуть. Альтернатива – займатися з батьками. Батькам пояснювати потихеньку, що насправді є альтернатива, можна навчатись в інших закладах, де є діти такі ж, як ваші, і буде дитина завжди вдома. І там можна розвинути в житті таланти і розвиток всебічний зробити дитині. Знову ж, скажіть, будь ласка, отче Іване, ви з свого досвіду, як ви бачите, альтернатива може бути, є вона на сьогоднішній день, чи поки що її як такої нема, не створено в Україні та модель, яка могла би замінити
державну форму тих інтернатних закладів? Є така сила, яка називається політична воля в політиків. І якщо, наприклад, ця політична воля буде, можна буде зробити зміни. Те, що ми можемо зробити, ми можемо зменшувати відсоток. Повністю не треба створювати собі ілюзії, що ми можемо повністю зняти якусь проблему. Насправді ми можемо в цій системі, яка є зараз, в цій системі, яка є зараз в Україні, ми можемо зменшити відсоток цих дітей, які є в інтернатних закладах. І зменшуючи цей відсоток, ми тоді можемо говорити про надалі альтернативу. Але пошук моделі, він не має припинятися. Є різні європейські країни, де відбувся цей процес. Навіщо видумувати щось, говорити, що нам це не вийде, нам це не вигідно, інші, другі, якщо є ці моделі. І навіть якщо побачимо розвинуті європейські країни, все одно там зменшився відсоток до якогось мінімуму, але цей мінімум все одно залишається. Різна форма його, але він все одно залишається. Тому дуже важливо пам'ятати, що без любові, справжньої любові, яку відчуває дитина, змін не буде. І дуже важливо пам'ятати, що крім батьків, вчити батьків, дуже важливо вчити. Цього ніхто інший дати не може. Ми можемо створити ілюзію, ми можемо створити образ, але наповнення має бути природнє і воно має бути таким, яким Бог сотворив чоловіком і жінкою, і наслідок їх є дитина, дар життя дитині. Тобто підміна поняття, що таке сім'я, це теж проблема, на яку варто звертати увагу. Звичайно, звичайно. Сім'я має бути чітко окреслено, що таке є сім'я. Чітко юридично. Батько, мати, дитина. Все. Що ж, хочеться справді вірити, що своє первинне призначення виховувати своїх дітей, наші родини не будуть забувати, а громада все-таки зуміє вчасно підставити плече тим, хто потребує такої допомоги. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.